Круглясті, соковиті та дуже дорогі. Цьогоріч, аби поласувати кавуном, доведеться викласти чи не пів зарплати. Передусім через те, що херсонські цьогоріч недоступні через тимчасову окупацію Росії. Та трошки посмакувати великими ягодами у Дніпрі все ж таки можна. Баштані хоч і не з Херсона, але не менш смачні та ароматні. Звідки привозять, у яку копійку обійдуться та чи безпечно їх їсти, дізнавалася наша Анастасія Вільхова. Цьогоріч без херсонських. Вже не перший місяць на прилавках магазинів та ринках лежать великі смугасті ягоди. До війни головним постачальником кавунів була Херсонщина та Одещина. Та тепер клієнтам пропонують зелених велетнів переважно з Запорізької та Дніпропетровської областей. Сальон, Магдалінівка, Петриківка, Цаплінка тут, вот відсюди вони, частники. Ну, кожного там року, ну, мало тонна возить, півтора тонни. Ну, много нету его. В Херсонах всегда мы грузили фурами, а сейчас нету, поэтому и он дорого, поэтому мало берем. Ельшат торгує кавунами вже 5 років. Ділиться, цього року ціни кусаються, тож покупців небагато. Раніше примерно, да, 80% люди покупають, а зараз 40%. Ну, половина, много. Вона говорить, дорого. Ну, не може, 300 гривень купити арбуз. На центральному ринку за кіло соковитої ягоди доведеться віддати в середньому 30 гривень. Один кавун важить до 10 кілограмів. 220. В магазині баштанні трошки дорожчі. Та поціновувачів це не лякає, бо тягнути додому ближче. Я рядом мешкаю і мені зручно в цей магазин заходити. І кавуна хочу прикупити, як кажуть. Нинішня ціна на кавуни рекордна за останні 10 років. Причому розраховувати на подешевшення не варто, кажуть фахівці. Ми звикли, коли в нас настає літо, щоб з Херсонщини навезуть нам кавунів, цілі гори ми купуємо і насолоджуємось. Такого цього року не буде. Можливо, якщо ми скажемо, що це відсотків 20 буде зниження ціни, це дуже суттєво для гуртових продажів. Споживач зовсім не зрадіє такому рівню цін, коли замість 30 гуртової ціни йому там будуть оголошувати 24. В мережі це може бути 30 вищих гривень за кілограм. Кавун. Що приходить на думку? Літо, спека та нітрати. Вітчизняні фахівці відзначають, нітратів у кавунах можна не боятися. Вони там є нормою для таких ягід. Тим більше природну продукцію зазвичай перевіряють, перш ніж дозволити їй потрапити до покупців. То якщо все ж таки боїтеся отруїтися? Бажано мити плоди перед тим, як вживати. І звісно, що в м'якоті плода найменша кількість нітратів, тому краще їсти саме м'якість без вигризання шкоринки. Якщо ви будете притримуватися цих рекомендацій, то загроза нітратів вам не страшна. І все ж таки, нітрати – це не зовсім погано. Головне, щоб їх було не забагато. Для цього треба не перевищувати норму у 8 грамів. При попаданні в організм нітрати – це производні азотної кислоти – окисляються і діють на еритроцити, тобто на перенос кислорода внутрі організму. І вони викликають так називаємо медгемоглобінемію. Тобто це відбувається отравлення організму медгемоглобінообразователем, тобто за счет нітратів. Може супроводжуватися тошнота, многократна рвота, діарея. Якщо доза там небольша, то це, в принципі, проходить як би без послідків. Лікарі радять, розрізаний кавун треба їсти одразу, бо при тривалому зберіганні відкрита ягода може принести шкоди. Велика кількість цукрів і води сприяє тому, що кавун швидко псується, дуже швидко. І харчові отруєння при вживанні кавунів вже розрізаних, які неправильно зберігалися не у холодильнику, це дуже часте явище. Тому будьте обережні, в жодному разі не можна купувати кавун вже розрізаний. Тільки цілі плоди, без дефектів. Мити ретельно, потім розрізати і зберігати у холодильнику. Та пам'ятайте, переїдати не варто. Вживайте кавуни помірно, окремо від іншої їжі. А відтак кількість глюкози у крові зростатиме не різко. Бо попри те, що цукру у кавунах небагато, якщо з'їсти кілограм червоної м'якоті одразу, плюс 60 грамів цукру миттєво вам гарантовані. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».